Он сюда убежал. Це виглядає як комп'ютерна гра. Не на життя, на смерть. Тільки герої, точніше антигерої у цій грі – реальні, живі. Поки що. Російські найманці, які непрохано прийшли на українську землю, або колаборанти, які воюють за невідомий їм руський мір. Хоча наслідки цього міра видно навіть на моніторі. Колись родюча донецька земля за роки війни перетворилася на пустку, рясно всіяну вирвами від прильотів. До літа ці позиції поблизу Пісків контролювали українські захисники. Нині оборонці активно виганяють з окопів окупантів, які зайняли їх. Працює міномет 120-го калібру. Наводять аеророзвідники одного з армійських підрозділів. Овень, я Ярий, прийому. Ярий, я Волинь. Ми готові зустрічати. Перед цим не проходили. Опа, пулечки. Волинь, я Ярий, одна маленька, пускаємо. Під пильним оком аеророзвідників мінометники запускають кабанчик. Так на військовому сленгу називається снаряд. Куди він приземлився, літуни бачать в режимі онлайн. І тут же коригують вогонь. Вон ось наш. Яри, я Волинь. Далі 20, друже. Плюс, далі 20. Над ворожими окопами сьогодні літає не Волинь, аеророзвідник із солідним стажем. Роботу мінометників під керівництвом Волині коригує динаміт. Боєць добровольчого підрозділу «Санта», хто лише розправляє металеві крила. Це його перший досвід коригування вогню. Доти динаміт вправлявся лише у розвідці. Коректування – це треба зависати, дивитися, видивлятися і коректувати, типу, куди вони попали. А розвідка – це просто політ, і ти роздивляєшся місцевість, дивишся, де вони, і ще які в них позиції, де вони, що стоїть у них. Динаміту вистачає однієї спроби, щоб зрозуміти, коректування йому подобається більше. Ну, тому що ти бачиш, як їх розривають. Наскільки успішна їхня робота, цікавляться у аеророзвідників і мінометники. Результативність цієї співпраці важко переоцінити. Ми там хоч попадаємо кудись. Ну, от якщо зараз візьмете 20 далі, то буде охуєн. Волинь, Ярий, то вам пішов. Єсть, це було. Чітко. Ну, як чітко, не по окопу. Ну, не по окопу, але все одно. Яри, а можете оставити тільки ці наводки? Оставити ці наводки, щоб як закінчився дощ, ми могли допрацювати. Лягло хорошо, але чуть-чуть треба довести до окопу. Доки мінометники ховаються від дощу, аеророзвідники спостерігають за ворожими окопами, щоб зрозуміти, скільки там залишилося живої сили і як окупанти поводяться після того, як їх підігріли мінометним вогнем. Ось вони йдуть, два. Ось, смотри, раз, смотри, зайшов, второй зайшов. З мішком яким-то. Ану, вниз попасаться, подивися туди. Вот ще три йдуть. Вот. Вот они стоят, три. Смотри, возвращаются. Откуда они все идут? З Бурятії, я схожу. Неозброєним оком видно, динаміту його робота подобається. Тиждень-два, і він самостійно коригуватиме вогонь мінометників свого підрозділу. Це дуже важливо, у нас є міномети, і це дуже важко, важно для нас. Тому що ми хлопців просимо, щоб вони нас коригували. А стріляти навмання чи кудись там, не знаю, чи куди, це просто трата БК. З безпілотників це набагато дієвіше, тому що це ж все на очах, це все в прямому ефірі. І це не просто ти в площині дивишся, да, коли з тої самої камери або очима ти можеш не вгадати, там це коректура там 20, 10, 50 метрів. Да. Тобто, коли в сторону, то да, по напрямку. А тут воно все перед тобою, ти бачиш це все і
Це дуже дієво. Динаміту 27, і він уже більше, ніж півроку воює у добровольчому підрозділі. Хоча його війна розпочалася 8 років тому на Майдані. Потім був правий сектор, роки вишколу і виїзди на передову. Тоді там, якщо, раз в тиждень прилетіло щось туди, то це все ого. А зараз, кожен день ти так сидиш і все добре. Він приїхав сюди під піски свідомо та добровільно захищати свою країну. За півроку війни добровольчий підрозділ став для нього другим домом і сім'єю. Мене в Києві, в мене нічого нема в Києві. Є квартира, я сирота, в мене нема ні дівчини, нікого. Я сестра, але сестра зараз в Італії. Мені тут краще. Тут моя домівка вже. Тут він опанував роботу з гранатометом, спробував себе у ролі мінометника, але аеророзвідка, зізнається, йому подобається найбільше. Він з посмішкою згадує свій перший дрон, придбаний у столиці в магазині «Дитячий світ». Той перший у його житті політ був не дуже вдалим, але любов до коптерів нікуди не зникла. Зразу перед дитячим світом біжу на поле, зразу його запускаю. І перший от тільки взлетів, тільки прямо і в шлагбаум, і вдарив. Прибігаю знову до них, кажу, тут таке лопасть поламалась. Вони поміняли, потім думаю, ні, вже треба йти на поле нормальне. І от мені якось це сподобалось, прив'язалося. І не знаю, тому що може я люблю, коли я от щось бахкає, щось проїсходить, я довго не знати, що там проїсходить і що там є. Тобто, а так я можу взлетіти і подивитися. І ще. От хлопці, вони працюють, я, наприклад, був на мінометі, ми кидаємо, я бачу, як воно літить, куди воно летить, а не бачу самих розривів, не бачу, який урон дають. Угу. Тобто, а на коптері я зараз прилетів і подивився, який вони дають урон. Тобто, в мене вже повна картина і мені якось легше від цього. Про свого вчителя. Волинь, динаміт каже, суворий, але справедливий. Під його керівництвом боєць планує швидко опанувати премудрості аеророзвідки та коректування. Так, він дуже хороший вчитель. І так видно, як стара така закалка, куди покрутив, давай туди, не дергай його. Це теж стресова така ситуація, і ти швидше вчишся, ти такі, точно туди. І ти якось швидше запам'ятаєш, тому що ти не хочеш, щоб на тебе ще кричали. Це ефективність роботи, яка в рази збільшується. Це і не тільки у нас, навіть у тої самої піхоти або у штурмовиків, які там на позицію заходять десь, да, подивитися спочатку туди зверху, роздивитися, що там, як і до чого, і потім під цю ж птічку, наприклад, і заходити. До 24 лютого, початку Великої війни, на цій ділянці фронту добровольці та армійці коректували мінометний та артилерійський вогонь різними методами. У пісках була розгалужена система відеокамер, яка дозволяла добре бачити на кілометр вперед. Працювали безпілотники, у секретах чергували розвідники. Після 24-го все змінилося. Піски контролює ворог, і єдина змога побачити, що там твориться, і не дати окупантам йти вперед точно та прицільно за допомогою безпілотників знищувати ворога на підході. І вдень, і вночі. Війна має бути більш технологічною. Чим більш технологічними ми будемо, тим більше шансів у нас перемогти ворога. У росіян на цій ділянці фронту і не тільки очі всюди і у великій кількості спостерігають, розвідують, коректують. Найпоширеніший російський безпілотник «Орлан-10» – розвідник, здатний підніматися на висоту у 5 кілометрів. Тобто звичайними стрілецькими засобами його не дістанеш ніяк. Він може висіти у повітрі до 18 годин і віддалятися від наземної станції на понад 100 кілометрів. Інтегрований з артилерією типу «Мста-С» «Орлан» коригує вогонь у режимі реального часу, а окрема комплектація цих машин дозволяє їм глушити зв'язок, тобто працювати як РЕБ – станція радіоелектронної боротьби. За оцінками медіа, до початку Великої війни оборонні підприємства країни-агресора поставили російській армії до кількох тисяч «Орланів». Щоправда, за 8 місяців Великої війни українські захисники зменшили цю кількість на більш ніж півсотні таких БПЛА. Їхні безпілотники літають постійно, теж в шаленій кількості. І у них є ще такий момент, це славнозвісний «Орлан», у якого і дальність польоту, і зум, і висота. І це все, вони можуть запускати його десь далеко.
і з нього і коригувати, і розвідку проводити. Да? Мені здається, нам такого не вистачає теж. Але це вже має бути якась політика держави. Тому що за ці 8 років у нас, в принципі, та аеророзвідку, по суті, ну, нашу, українську, трошки так підзнищили. Да? Не було ні державних заказів. У мене особисто є знайомі, які виробляли там пташки, але до цієї повномасштабної війни фірми позакривалися, тому що не було попиту на них. От. Я думаю, що це, ну, зараз потрібно. Це не зараз, це було потрібно ще, Бог зна коли, відновлювати. Зараз треба, щоб це було держзамовлення. Тому що голови є, руки є, нема фінансування. На початку червня за питання забезпечення армії дронами взялися Генеральний штаб Збройних сил України, Міністерство цифрової трансформації, Держспецзв'язку та платформа «Юнайтед-24», спільно започаткувавши проєкт «Армія дронів». Він передбачає закупівлю БПЛА, їхній ремонт, оперативну заміну, а також курс навчання пілотів. На початку жовтня міністр цифрової трансформації Михайло Федоров відзвітував. У рамках проєкту зібрали майже 2 мільярди гривень, закупивши понад 1000 різних БПЛА. Від невеликих мавіків до серйозних матриксів або матрасів, як називають їх на фронті. Безпілотників з потужною оптикою, здатних виявляти замасковані позиції окупантів. На дрони для української армії жертвували небайдужі із 76 країн світу. Самі класні – це, напевно, от перші коригування, да, там, вдалі. Тому що невдалих також, на жаль, дуже багато. Там, і саме класне – це коли в тебе є підтвердження. Бо ти от, саме от, коли враження, і ти спостерігаєш це враження, типу, знімаєш на відео, і ти маєш підтвердження ось пряме. А буває таке, що, наприклад, відстрілялись, поїхали на базу, і вже підтвердження приходить потім. Там, чи по радіо перехоплення, чи по інших там каналах. Боєць на псевдоволинь є очима армії з 2017-го, відтоді, як підписав контракт на службу в Збройних силах. На війні він набагато раніше, з осені 2014-го. Більше 2 років Волинь воював у лавах правого сектору. Коли пішов на фронт, йому було 18. У нас була група своя, ну і ми так катались там. Перші виїзди, до речі, якраз були на піски. А так, піски, Авдіївка. На Водіни там заїжджали, ну так чисто заїжджали, можна сказати, проїздом. На Широкіни там на якийсь час заїжджали, ну ще перед Широкіном, коли ще Широкіни не наше було. За роки, що минули, у Волині було багато цілей, які за його допомоги вразили мінометники та артилерія. Але справжнє полювання на російську броню, реби, колони техніки почалося після 24 лютого. Весною 22-го Волинь коригував навіть авіацію. Це було в районі Вугледару. Ми там знайшли базу техніки, там близько 40 там КАМАЗи, Урали стояли, ми ушли, потім туди відпрацювала авіація. Один екіпаж, ну один літак не вернувся, на жаль, але ціль була вражена. Йому теж до душі більше коректування вогню, ніж рутинна розвідка, коли доводиться довго літати, вишуковуючи ціль. Особливо круто, коли ти маєш одразу чим в твоєму розпорядженні конкретно є вогневі засоби, ти зразу можеш уразити. А не пробувати там виходити на суміжні підрозділи, ну, як завжди ж, це взаємодія не завжди добре працює. Саме тому, на думку Волині, кожен підрозділ, який працює на передовій, повинен мати у своєму розпорядженні пташку. Бо її завдання – не лише коригувати мінометний чи артилерійський вогонь, або шукати цілі. Аеророзвідка в інтересах піхоти, яка просувається вперед – це шанс побачити, що чекає на них за кілька сотень метрів, та зберегти життя бійців. Якщо, наприклад, там ми працюємо одним коптером, і в нас є, наприклад, декілька вогневих засобів, і є там декілька напрямків, наприклад, двіжуха там, ми не можемо одним коптером коригувати і туди, ну, тобто, краще було б там, типу, там, друже, ти можеш взяти цю ціль, ми можемо взяти цю ціль, типу, якось розподіляти сили та вогневі засоби. Біда у тім, що безпілотники на фронті – витратний матеріал. Їх збивають системи протиповітряної оборони, глушать станції радіоелектронної боротьби, розстрілюють зі стрілецької зброї. Відтак, дрони на передовій потрібні завжди. Конкретно там за рух на цьому напрямку фронту у нас вже 4-5 коптерів мінус.
Ну, це буквально там два чимось тижні. Але росіяни полюють не стільки за коптерами, як за операторами безпілотних літальних апаратів. Власне, як українські бійці. І по перших приходах, точніше по тому, наскільки близько лягають снаряди, аеророзвідники розуміють, вирахували їх чи ні. Оператор – це жирна ціль. Ну, буває, час від часу працюють по наших операторах. Як вичисляють? Ну, в першу чергу, якщо це цивільна техніка, там DJI ті самі, це аероскоп, звичайно. По-друге, засоби РЕРО, радіоелектронна розвідка. Тобто по силі сигналу, по тріангуляції визначають, наприклад, звідки йде максимальний потужний сигнал. Я маю пташку, вона називають, ну я її називаю павук. Допомагає нам контролювати ситуацію, виявляти ворога, техніку, живу силу і також коригувати. А це вже набагато серйозніша, ніж Mavic-техніка з відмінною оптикою, від якої російській броні чи живій силі сховатися важко. Така пташка і коштує в рази дорожче, і вогонь коригує не мінометний, а артилерійський. Бо побачити може набагато далі і в деталях розгладіти все, що твориться на окупованих Росією територіях. Сьогодні танки бачила, піхоту бачила, відпрацьовувала по танкам, особливо виїжджають з промки і починають хлопців кошмарити. Танки? Скільки танків було? Ну, я два бачу. Борсук уже на собі відчув, як аеророзвідники на цій ділянці фронту дошкуляють росіянам. Позиції, звідки він працював, неодноразово закидували шрапнеллю, намагаючись максимально уразити оператора БПЛА. Є спеціальна техніка, вони вираховують нас. За більше ніж півроку роботи на передовій Борсук втратив два безпілотники. Один заглушив російський РЕБ. Станція радіоелектронної боротьби, яка активно працює по всій лінії фронту. Пропав повністю зв'язок, керування, я її чекав, вона не повернулася, значить все. Утім, безпілотники серйозного рівня через певний час можуть повертатися до оператора, розповідає боєць, завдяки спеціальним програмам, закладеним у них. Якщо ж пташка не повернулася, сенсу шукати її чи споряджати за БПЛА рятувальну місію, каже Борсук, немає. Це лише залізо, яке не вартує життя бійців. Якщо вона далека, десь на Сіряку, навіть на території ворога, то сенсу особливого немає. Це ми втратимо особовий склад, а життя особового складу, перш за все, тичкою ми можемо повернути, так само, як і техніку, і все остальне. От особовий склад у нас дуже цінний. Борсук уже вдруге добровільно приходить на війну. У 14-15-му воював як мобілізований. При цьому до військомату, каже, пішов сам. Вдруге дорогу туди ж топтав 25 лютого. Почалась війна, я прокинувся від того, що те, що позвонила, дівчина почала переживати, почалась війна. Вімкнули телевізор, дійсно війна, взриви, я нічого не мог зрозуміти, а вже 25 числа я добровольцем прийшов у воєнкомат і забрали сюди. Він сам попросився на передову після того, як 3 місяці просидів у тилу, у місці постійної дислокації підрозділу. І сам викликався бути аеророзвідником. На питання, що потрібно, щоб бути гарним оператором БПЛА, Борсук відповідає – бажання. І більше нічого. У мене нічого такого особливого немає. Вади з зором, можливо, трохи якась лишня вага, можливо, я щось не розумію, не розбираюсь, але є побратими, які допомагають, до яких можна звернутися, вони підскажуть, розкажуть. А якщо вже і побратими не допомагають, то якби є інтернет. Він планує бути на фронті до кінця, до перемоги України, бо лише так, каже, він, його родина та вся країна матиме майбутнє. Дивіться, я родився в незалежній Україні. Їй в цьому році 31 рік, і мені так же саме буде. У мене дівчина є, скоро буде дитина. Я хочу, щоб вони вільно жили. Не хочу ніякої окупації досить. Україна нарешті за скільки століть вирвала незалежність. Я розумію, що прийдеться заплатити дуже тяжкою ціною. Те, що багатьох ми не зможемо повернути, нам прийдеться терпіти. Ми бачимо по історії, що якщо ми здаємося, українці, на нас вішають ярмо вішають, і все, і ми під ким-то. Я не хочу цього. Я хочу вільної, незалежної України. Якщо ми здамося, майбутнє вже не буде. Вже нічого не буде. Волинь після перемоги України планує залишити армію і спробувати, яке воно – цивільне життя.
Нещодавно аеророзвідник став батьком. У нього народилася донька. І боєць, який провів на фронті 8 років, хоче бути разом із сім'єю. Хочеться вже тут так закінчити, щоб не фантазувати. От вже от все крапка. Можна спокійно їхати, а тоді вже там тиждень-два побути відпочити, і можна тоді вже шукати своє щастя там. Динамітне питання, чим займеться у майбутньому, відповісти не може. Бо тут, на фронті, багато хто живе одним днем, не загадуючи та не плануючи наперед. Якось ловлю себе на мислі, що я знаходжусь тут, і тут буває різне. Тобто, сьогодні ти є, завтра вже може і не бути мене. Ну так, як сказати, серйозно не думав про це. Ну, думав про там, як мріяв, а розмишляв, що робити, але я навіть не знаю. Ну, треба допомагати країні, відбудовувати її, навіть. А так, чим я можу допомогти? Ми – твій український. Боремося на інформаційному фронті з ворогом. Якщо наша робота для вас цінна і ви бажаєте підтримати журналістів, це можна зробити у два кліки. Зайдіть на YouTube-канал «П'ятого» і натисніть кнопку «Спонсорувати» під трансляцією ефіру. Приходьте до нас вчати, спілкуйтеся з нашими ведучими та гостями і ставте вподобайки. Поборемо разом рашистську брехню. І все буде Україна!